Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Актуально просто зараз про життя Волинської області, наших громад, про забезпечення нас гуманітарним вантажем і про те, чи готові ми зустріти будь-якого ворога на нашій землі. Про це готовий розказати голова Волинської обласної ради Григорій Недопад. Вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Радий вас бачити наживо. Ми з вами вже багато днів намагалися сконтактувати і зустрітися ось тут у нас в студії, тому що ви постійно перебуваєте в різних громадах. Розкажіть про життя Волині, як взагалі воно далі продовжується, чи готові громади до всього, що зараз відбувається? Дякую за питання. Дійсно, оскільки я є членом координаційного центру при Волинській військовій адміністрації, власне, відповідаю за якраз зв'язки з громадами, з 54 громадами, ті, що в нас є, зрештою, з головами районних рад, районних адміністрацій, тепер же військових адміністрацій. Зрештою, постійно на контакті, створені в нас і групи, де ми обмінюємося, якщо десь якісь ідуть зміни, чи нема змін теж, це добре, але теж обмінюємося інформацією, постійно, кілька разів на день. Були по всіх північних, напевне, ОТГ, ті, що дійсно цікавить, напевне, всіх волинян, що там відбувається, повірте, як на Любешівщині, як на Ратнівщині, як на Шатщині, як там, зрештою, і на Камінь-Каширщині, нема ніяких проблем, громади згуртовані, сформовані батальйони територіальної оборони, вони всі готові дати відсіч. Я дійсно вражений, що так громади, ну, скажімо так, зійшлись з однією гарною думкою зберегти Україну і відбити ворога. Тому патріотичні настрої, взагалі, настрої людей досить позитивні. Звичайно, є багато складнощів, які ми допомагаємо їм вирішити. Зокрема, це спочатку стосувалося і роботи самих рад ОТГ, і районних рад. Ми, як обласна рада, вже під час військового стану збиралися двічі. Перший раз ми фінансові питання в нас були, зрештою, розглянуті. І інше, це було звернення якраз до високопосадовців інших держав, членів НАТО, для того, аби вони закрили небо. От, власне, про це я хотів запитати, тому що звернення було, чи отримали ми тут на Волині якусь відповідь від іноземних держав, від НАТО? Власне, за день-два відбулися такі сесії по всіх обласних радах і по окремих громадах. І в нас всі 54 громади зробили такі звернення, звернулися через свої сесії. Ну, загальнодержавна картина, можливо, частково десь і робляться якісь рухи від іноземних держав. Ну, але поки що ми бачимо, небо не закрите. І, на жаль, але ракети летять, і деякі літаки залетяють на нашу суверенну державу, порушуючи наші кордони повітряні в тому числі. І ми маємо вже, скажімо, і загиблих, ну і великі руйнування. Тому поки що такої гарної, скажімо, відповіді або гарної дії ми ще не отримали. Зрозуміло. Ще так само цікаво по громадах із забезпеченням продовольств. В перші дні з цим було складно, оскільки були проблеми з логістикою. Зараз все відновлюється. Чи можете ви це підтвердити на всій території Волині? Так, дійсно, є і склади координаційного центру, на які звозиться фактично левова частина гуманітарної допомоги, яка надходить із за кордону від наших партнерів європейських країн, Це із ОТГ. Зрештою, комунікація є. Ви знаєте, що на території Волині багато біженців. Спочатку виникали, можливо, деякі такі непорозуміння між ОТГ і між саме біженцями в плані забезпечення їх продуктами харчування, іншими засобами гігієни, все решта. Зараз відлагодилося. Не скажу, що всі, можливо, задоволені з переселенців, але ми по максимуму стараємося забезпечити тих біженців, які є в нас на території Волині, та вони можуть отримати в наших пунктах, як для переселенців, підтверджуючи і реєструючись як переселенець чи біженець, і вся допомога надається в повному обсязі. Як медична, так само і по інших статтях. Двічі вже обласна рада збиралася під час цієї повномасштабної війни. Чи плануєте ще, можливо, зібратися для ухвалення якихось важливих рішень для області? Коли це потрібно буде зробити, однозначно. Ми знаємо, що на розгляді в Верховній Раді є зараз законопроект, який фактично на час військового стану в Україні –
якби підпорядковує обласні ради військовим адміністраціям. Ну, але зрештою ми залишаємося. Я хочу заспокоїти депутатів обласної ради, зрештою заспокоїти і виконавчий апарат, тому що ми фактично є яким одним будемо одним крилом з військової адміністрації. Так, такий військовий час, що треба прийняти ці, можливо, не всім рішення, які подобаються, але зрештою в подальшому ми працюємо так, як і раніше, як єдина система, точно не створюючи перепон один одному. Виконавча гілка влади, скажімо, представницький, представницька виконавча. Депутати, напевно, зараз перебувають у своїх громадах. Чи маєте ви з ними контакти, чи підтримуєте постійно зв'язок, якщо десь щось там, якійсь громаді конкретно потрібно допомогти? Як і з депутатами обласної ради, так і з депутатами інших рівнів, з головами ОТГ, міських рад, постійно на контакті, вирішуємо та проблематика, яка на протязі, напевно, якогось певного періоду збирається, деколи в авральному, в ручному режимі, але це все вирішується. Депутати дійсно всі на місцях, і я знаю, що тільки за двох депутаток, які поки що є не на території України, які вимушені були з своїми сім'ями, з дітьми виїхати за межі нашої держави. Є депутати, які вступили до лав територіальної оборони, це не один депутат, і повірте, що настрої такі, щоб все-таки вони йшли воювати так, як і всіх, щоб йшли захищати свою державу, є. Ми вже дві сесії, які були після оголошення військового стану, провели в онлайн, ну, в онлайн, онлайні, ніяких заперечень немає, всі рішення приймаються одноголосно. Що стосувалося виділення фінансування з обласного бюджету, як для Збройних сил України, так і для силовиків. Тобто все підтрималося одноголосно. Чи плануєте ще зміни якісь в бюджет вносити, можливо, знову ж таки, додаткові кошти на озброєння, чи то на захист країни? Поки що не вся та сума, яка виділена була з обласного бюджету, використана, тому потреби такої нагальної немає. В подальшому це може навіть зробити і голова військової адміністрації, те фактично, що він робить своїми наказами, оскільки він є зараз головним розпорядником коштів обласних і субвенційних, які приходять на нашу область, для забезпечення тих всіх нужд Збройних сил, силовиків і всіх решта. На жаль, війна вдарила і по економіці відносно спокійних регіонів, до яких відносить і Волинь. Яка ситуація в громадах із цим? Чи забезпечені вони податками, чи сплачують підприємці необхідні збори, і чи підтримується фінансова ситуація? Дякуючи президенту і Верховній Раді, те, що зараз буде вноситися, та, скажімо, не те, що податкові канікули, а податкове пом'якшення, ну, левова частина підприємств все-таки працює, ну, і невелика частина підприємств все-таки зупинилися. Ми даємо всі можливості постійно на діалозі для того, щоб вони працювали, забезпечували повністю як і соціальну сферу, так само і якусь господарську сферу. Зараз ми чудово розуміємо, що починається посівна, тобто наші зусилля були спрямовані і саме на, як посередник між, в діалозі між банківською системою і, зрештою, підприємцями, аграріями, аби посівна не була зірвана. У нас є можливість це зробити. Мені приємно сьогодні було, коли я їхав в сторону Володимира, що все-таки в полях техніка засівають і працюють так, як і в мирний час. Це чудово, що ми будемо мати продовольство і будемо забезпечені продуктами харчування. Так. А ось ще кажуть, що певні підприємства із тимчасово гарячих точок в Україні готові переїхати на Волинь, кажуть, що вже такі є. Чи відомо вам про подібні факти? Можливо, вже в громадах вони дійсно десь працюють? Відомо про наміри, однозначно, ці підприємства, але все ж таки, напевне, близькість кордону до Білорусі і якраз саме в Волині, можливо, не зовсім таку впевненість вселяє в ті підприємства, але наші підприємці, які мають невикористані виробничі площі, готові надавати на певних умовах, на різних умовах, вже вони будуть собі в діалозі, в принципі, вирішувати ці ситуації. Сьогодні мав два дзвінки, тобто це дійсно великі площадки, які можна перевести сюди підприємства з інших гарячих точок, або, скажімо, вже можливо частково і заблоковані ті території, і тут продовжити роботи. Всі чудово розуміють, що це буде сплата податків якраз в нашому регіоні, і в подальшому, знову ж таки, буде наповнюватися як обласний, так і місцевий, так і державний бюджет. Мені приємно, що волиняни не бояться ніякого наступу, зберігають спокій і кажуть, що якщо що, то зробимо деруни. Так є. Це приємно чути, що таку думку підтримують в суспільстві. Ви вже самі починали говорити про те, що чимало гуманітарної допомоги надходить, зокрема і на склади координаційного центру для забезпечення громадян. Що саме надходить і, можливо, поділитися з яких країн?
Ну, напевне, до цього процесу долучені всі країни Європи, в тому числі і Великобританія, яка вийшла з Євросоюзу. Зрештою, їде все від транспорту для військових, для медиків, до, напевно, і продукти харчування, і до, напевно, найменшої якоїсь голки чи шприца для наших медиків. Тобто є велика кількість медичної допомоги, воно все на складах сортується, палітується, щось залишається, звичайно, і для нужд області, але в максимум відправляємо в гарячі точки або там, де дійсно нелегко. Щось іде залізницею, те, що зараз робиться централізовано, щось, звичайно, їде і вантажними автомобілями, де це можливо зробити. В подальшому у нас є такі логістичні центри вже на території України, зокрема, це Полтавщина, з якої в подальшому відправляються ці гуманітарні вантажі на Харківщину, Сумщину, Чернігівщину. Я так розумію, що продовольство, певне, залишається і тут на місці. Про запас, так би мовити, тому що посівна, як ви кажете, лише розпочалась, і до осені ще треба почекати, аби зібрати врожай. Так, і в нас на території дослукується, знову ж таки, і територіальна оборона, це забезпечення має бути і для них, ну і зрештою, як вже раніше казалося, і для біженців, які прибули з інших регіонів України. Зрозуміло. Ще важливе питання, яке зараз обговорюють і публічно і ви, і представники обласної ради, в принципі, це паління трави. За це вже нещодавно підвищили і покарання, можна отримати до 15 років позбавлення волі. Чому це все ж таки у наш час досить таки поганий вчинок підпалити траву десь на полі чи в себе в дворі, чи щось подібне? Ну, по-перше, це така неприємна, напевне, звичка. Не скажу, що тільки волиняна, взагалі там багатьох мешканців, скажімо, в нашої держави. І неодноразово люди самі потерпали від того, що вони палили суху траву, втрачали життя, втрачали будівлі, господарські будинки. Тому це наносить шкоду, в першу чергу, екології і фауні, яка в подальшому в великому циклі якраз у цьому ланцюговій реакції бере участь в, знову ж таки, в формуванні родючого шару і зрештою. Але основне це те, що от зараз звертаються лісівники, дуже багато підпалів вони ліквідовують ще на полях, аби не дійшло до лісу. Чудово розуміємо, що все-таки це може бути техногенна катастрофа, коли ліс загориться і вчасно не зупинити цю пожежу, ми можемо втратити дуже багато тої цінної деревини і молодняка, яке в подальшому не можна буде використовувати для виробництва чи для якихось потреб сільськогосподарських. Тому я закликаю, щоб все-таки люди не робили цього. Дійсно, те, що зараз таке велике покарання, 15 років тюрми може бути за паління і прирівнюється до диверсії, це дійсно правильне рішення. Не на часі це робити і взагалі це неправильно робити, спалювати суху траву, це ні в якому випадку не буде потім в подальшому каліни добрив, так як вони кажуть, а це наносить дуже велику шкоду як екосистемі, так само сільському господарству, лісівникам, ну і зрештою навколишньому середовищу. Задимленість піднімає, ну, не скажу, небезпечні, але шкідливі речовини, і потім призводить до погіршення стану здоров'я багатьох мешканців не тільки Волинської області, а й України. Чи були вже затримані особи за палії, так сказати? По даному факту не знаю, а я знаю, що тільки завчора було близько 19 підпалів, наскільки мені так не змінює пам'ять. А взагалом по області за цей період вже було близько 120. Погода суха, опадів мінімум, через те займання, можливо, навіть невеличкої якоїсь іскорки, може призвести досить до великої пожежі, ну і в подальшому великих руйнувань. Гаразд, як далі плануєте працювати в тих умовах, які склалися, і як ви вже сказали, разом із обласною адміністрацією, яка військова на даний час військова? Розкажіть про плани. Однозначно, в нас вже напрацьовані деякі механізми. Спочатку, можливо, логістично було складно все це зібрати вкупу. Зараз координаційний центр працює по 15 напрямках, ми працюємо окремо по співпраці з ОТГ, окремо по гуманітарних вантажах, по перетину кордону, по інших забезпеченнях або інших процесах, які відбуваються в області, що стосується освіти, соціальної сфери і всього решта. Тому надіємося, що такому далі в ключі будемо працювати і доповнювати один одного, і щоб ситуація, яка не виходила ніколи з-під контролю. Угу. Міста великі, Волинські, це Володимир, Ковель, Луцьк і інші, Нововолинськ, наприклад, ще, вони досить такі самостійні у своїх рішеннях, чи в даному випадку вони все ж таки підкоряються або обласні
Верховній Раді або ж військовій адміністрації? Ну, головнокомандувачем фактично по області у нас є військова адміністрація. Звичайно, на місцях в них є свої внутрішні циркуляри, документи і рішення, які вони мають виконувати, які вони виконують і мають виконувати. В принципі, правової колізії, я думаю, не має бути. Роз'яснення має дати нам законодавець, зокрема, Верховна Рада або Кабінет міністрів. Тому це все має бути чітко прописано в постанова Кабінету міністрів, рішеннях Верховної Ради. І я думаю, що тоді ніяких не буде перипетій і непорозумінь. Чому запитую? Тому що дуже бурхливо обговорювали волиняни питання відновлення продажу алкогольних напоїв. Ніби загалом в області це дозволили, згодом окремі громади це заборонили. Зараз ніби навпаки на рівні держави знову ж таки дозволили продаж алкогольних напоїв. Що ви думаєте про цю ситуацію і чи варто? Двояке ставлення. Я слухав пана Гетьманцева, який пояснив, що саме продаж алкоголю заборонений на території, де проводяться бойові дії, і зрештою алкоголь, який продається фактично на територіях, де немає військових дій, він може продаватися, зрештою працювати ті самі бюджетоутворюючі підприємства, під які сплачується акциз. Як на мене, хтось з ОТГ якби відразу почав реагувати на постанову Кабінету міністрів і зрештою наказ Волинської військової адміністрації дозволив продаж алкоголю. Деякі ОТГ, деякі, скажімо, не скажу, що критичні, але ті, що наближені до кордону, вони не зовсім погоджуються, тому що багато заїхало людей, які з інших куточків України, за них ніхто не може проконтролювати, не всі вони стоять. Що стосується чоловіків на військовому обліку, тобто не всі стали на військовий облік. І тому важко буде потім контролювати ситуацію. Ми знаємо, що нам зараз як поліція, так і наші силові структури потрібні для того, аби був регульований процес і на блокпостах, і фактично була нормальна координація з військовими, тому на якісь додаткові виклики вони не будуть мати часу виїжджати. А це може потім призвести до якихось категорій. Ну, але є рішення уряду, тому думаю, що все-таки наказ голова військової адміністрації випустив. Як далі будемо регулювати це все, то я думаю, можна вже на місцях робити. Адже і пивзаводи, зокрема, яких в нас є на території Волині 3, це теж є левові платники податків до бюджету. Тобто все ж таки економічна складова зараз переважає і дуже важливо тут в тилу працювати для того, аби забезпечувати державу грішми і роботою. Працювати так, але я би закликав, що все-таки утриматись від споживання алкоголю, надмірно споживання алкоголю. І чудово розуміємо, що після того, коли заборонили продаж алкоголю, почали так звані горальні робити той бізнес, фактично підпільні, і з-під поли все-таки та людина, яка хотіла випити лишнього, вона знаходила, де це зробити. Питання тимчасово переміщених осіб, зокрема чоловіків. Ви вже самі сказали, що, на жаль, не всі вони готові стати на облік або ж не зробили ще цього. Як це питання контролюється на рівні області? Чи будуть, можливо, якось відшуковувати подібних осіб? Адже вони втекли із своїх областей, тут перебувають у безпеці і не готові захищати, виходить, свою землю. Ну, в першу чергу, це має бути свідомий вибір кожного мужчини, який досяг 18-літнього віку і не має ще більше 60 років. Тому це все залежить від них. Однозначно, скажімо так, під палицею, ми не можемо їх завести кожного до воєнкомату для того, щоб вони стали до військомату чи до пункту комплектування, як зараз називається, щоб вони стали на цей військовий облік. Звичайно, ті, що реєструються самі, тут питань немає. Але багато хто нашу область все-таки сприймає як транзитну. Тобто не всі залишаються на Волині, дехто переміщується відразу на Закарпаття, Прикарпаття і далі. Тому і ставати на облік там на день, на два не вважають за потрібне. І це відтягується трохи далі. Ви кажете, що все ж таки є проблема з алкоголем тих осіб, які переїхали сюди тимчасово, ви кажете, їх... Не у всіх, але є випадки. Окремі, так, поодинокі випадки. І це складно контролювати, і тільки створює навантаження на правоохоронні органи. Але загалом, якщо розглядати картину на Волині, чи залишаються волиняни чемними, чи дотримуються правил, і, зокрема, комендантської години, яка нині триває з 23:00 до 6:00?
дотримуються. Є поодинокі випадки, звичайно, різні, але коли порівнювати з іншими областями кількість вилучених автівок, тобто вилучають на Збройні Сили України в тих водіїв, які були на підпитку, то в нас низький рівень, порівнюючи з іншими областями, які поруч з нами. Зрозуміло. Тобто волиняни дотримуються так, правил і не споживають алкогольні напої. Це добре. Я часто наших гостей запитую про те, чому ми переможемо. У цьому ніхто не сумнівається, але цікаво почути оптимістичну думку від вас як голови обласної ради. Ну, по-перше, звичайно, по Російській Федерації б'ють ті санкції, які на неї наклали. Ми бачимо ту агонію, в якій вони зараз роблять якісь фейкові заяви, що воно взагалі нічого не варте. Ну, і прочитав недавно я, десь, напевно, гортаючи Фейсбук чи Інстаграм, що така думка, що не може народ рабів завоювати вільних людей. Тобто ті люди, які приходять, вони, бачите, їхня поведінка, що вони приходять сюди або за гроші, або заради якоїсь наживи, або під дулом автомату. Тобто це є свого роду раби, а ми самі стали і захищаємо свою землю. І ті люди, які, можливо, на тих окупованих теперішніх територіях, тимчасово окупованих територіях, були, можливо, частина якась проросійська, то після того, коли втратили домівку, втратили членів своєї сім'ї або близьких, знайомих, вони зовсім по-іншому перелаштовуються. І стараються, багато хто старається навіть переходити на українську мову, і не треба цього боятися. І коли людина російськомовна починає розмовляти хоча б частково по-українськи, то це чудово, тому що це вже ламається сам психотип людини. Тобто вона вже стає проукраїнською. Якщо є бажання, завжди можна навчитися розмовляти українською мовою і в подальшому бути дійсно повноцінним українцем не тільки в душі, а й вмовником. Тому не кажу, що всі російськомовні люди недобрі чи якісь не такі, але вони вже починають змінюватися. І багато спілкуємося з тими переселенцями, які приїхали до нас зі Сходу, з того самого Маріуполя, з Херсону, з Запоріжжя. Це вже зовсім інші люди. Вони втратили домівку, вони втратили, напевне, майбутнє там, на якийсь розвиток. Відбудувати багато міст або багато будівель вже не є можливим, але ми після перемоги обов'язково за гроші окупанта це зробимо. Так все буде Україна. Обов'язково. Це слава Україні, тільки Героям можна слава. Ще додати. До речі, ми нещодавно спілкувалися з білорусом, і він назвав нашу країну вольниця. Тобто те, що ми дійсно можемо виходити на протести навіть в тимчасово окупованих містах, і незважаючи на постріли, незважаючи на травми, люди виходять і доносять свою думку, що вони українці і хочуть жити в Україні. Ще буквально останнє питання. Ви сказали, що все ж таки можна вчити українську мову, варто це робити, і це можна зробити на території України. Але про учнів, які от після початку повномасштабного вторгнення залишилися фактично без знань, без того, щоб ходити в школу повноцінно, чи відновлюється навчання вже на Волині, в волинських громадах, чи це знову ж таки залежить від кожної громади, від її рішення? Ну, власне, розпорядження про відновлення дистанційного навчання є. Ми розуміємо, що дистанційне навчання не дає тої якості освіти, яка б могла бути. Але мої діти теж не на місці навчаються дистанційно. Не вистачає, можливо, там погляду якогось там такого строгішого від вчительки, немає спілкування, напевно, живого з однокласниками, але після перемоги це все повернеться і все буде добре. Я дуже сподіваюся, що це зовсім незабаром вже відбудеться, і учні повернуться за парти, і країна повернеться до спокійного, мирного життя і буде відбудовувати країну, так як ви казали, а особливо приємно, що це буде за гроші агресора. 100%. Дякую вам, що завітали сьогодні. Дякую. Я радий був живій зустрічі з вами і бажаю успіху у вашій роботі. І вам теж. Я нагадаю, що сьогодні говорили про ситуацію на Волині із головою обласної ради Григорієм Недопадом, адже він постійно рухається між громадами і знає, що там відбувається. Залишайтеся із 12-м каналом, аби отримувати лише достовірну інформацію. До зустрічі!